абсолютно цинічна, примітивна брехня. Власне, Арсеній Яценюк на своїй сторінці в мережі Facebook спростував цю брехню. Брудна кампанія, яка була проти нього розпочата паном Онищенком, ще не закінчена, тому що брудні вкиди продовжуються. Арсеній Яценюк, перебуваючи на посаді прем'єр-міністра, почав ліквідовувати ті корупційні оборудки, які дозволяли олігархам отримувати шалені статки. І звісно, що жодному з олігархів, які позбавлені впливу на розподіл бюджету, на грабування нашої держави, не подобається, що вони позбавляються багатомільярдних доходів. І тому вони використовують як підконтрольні їм телеканали, як підконтрольні їм всі засоби для того, щоб дискредитувати власне ті політичні сили, які прийшли оновлювати ситуацію в країні. І тому вони будуть не тільки використовувати якісь юридичні механізми, як це прийнято, наприклад, в європейських країнах, але й, на жаль, брудні, провокативні елементи, які б дозволили їм заповнювати інформаційний простір брудом, провокаціями, несенітницями і відволікати увагу від того, що вони, власне, мають відповідати за те, що розкрадали державний бюджет на багато мільярдні суми. Я особисто з групою народних депутатів з Народного фронту був у голови НАБУ і давав відповідне депутатське звернення щодо ще перших заяв пана Онищенка про те, що він витратив близько 30 мільйонів доларів на дискредитацію роботи Народного фронту, лідера нашої політичної сили Арсенія Яценюка, за час перебування в парламенті. Я розумію, що існує політична боротьба, я розумію, що існують намагання певних олігархів уникнути відповідальності за те, що вони скоювали злочини на території України. Я розумію, що певні особи співпрацюють з спецслужбами ворожих до нас держав для того, щоб спотворити сприйняття ситуації в українському політикумі.